Так, все, хух, видихнули, ми вдома, все окей. Росіяни вже обламали зуби на нашій країні, і треба, щоб вони просто вже без зубів залишились. А у вас в камері не було таких прям погорнутих? Все ж таки в Росії є люди, які просто вже психічно невиліковні. Я просто не дивлюсь на цей момент, на цю людину, кажу, а нас вбивали. Ми звикли все ж таки брати гетьмана за чуб і доказувати, що народ правий. Однозначно. Ми мусимо повертати кожен клаптик нашої землі. Ми маємо там якось танцювати перед російською більшістю в Криму, тому що вони виборці. Та йдіть ви просто нафіг.